Сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва представили роботи білоруського фотохудожника Олександра Тимошенка. Виставку «Майдан. Героїчний поступ українського народу» автор показав свій погляд на події п'ятирічної давнини. Олександр Тимошенко – це київський фотохудожник, член Національної спілки фотохудожників України, професійний фотограф, фотожурналіст, який зафільмував події, які сталися на Майдані Незалежності в період з 23 листопада по 18 лютого 2014 року. Він зібрав велику кількість фотографій, а також відеороліків про події на Майдані, які потім в подальшому допомогли в розслідуванні розстрілів саме на Майдані, а також протиправних дій проти українського народу. За словами Віталія Савіна, оригінальні світлини, які представили на виставці, фотохудожник подарував фонду Хмельницького музею фотомистецтва ще у 2015 році. Саме тоді в музеї вперше хмельничани ознайомилися з роботами художника з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні. Насправді, от коли дивишся на ці світлини, от сьогодні, на цю сьогоднішню виставку, то здається, що це вже було дуже давно, що насправді це вже пройшло невідомо скільки часу. Але ось в той час, коли вперше її привезли, то, звісно, ще були дуже-дуже живі спогади про ці всі події. Фотороботи Олександра Тимошенка, які представляють події з Майдану, експонуватимуть у музеї до кінця наступного тижня. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.